19 на годиннику, 17 лютого на календарі. Ви дивитесь новини на М-студіо. Доброго вечора бажаю вам я, Ярина Марків. Просто зараз про головні події доби в Україні. Вечір кохання та коньяку. Романтично-історичний захід. Погода в області. Розмова з синоптиком. Нові тарифи за воду. Обурені мукачівці. Монетизація субсидій. Право на пільги. Розпочинаємо випуск із новин зі Сходу України. Протягом вчорашньої доби бойовики 9 разів обстріляли позиції Збройних сил України на Донбасі. Серед українських військових без втрат, повідомляє штаб ООС. Обстріли зафіксували поруч із Лебединським та Мар'їнкою, біля Новолуганського, Кримського, Оріхового, Новозванівки та хутора Вільного. Спочатку 17 лютого ворог не порушував перемир'я. А просто зараз дивіться про ще одну подію, яку ми не могли оминути у сьогоднішньому вечірньому випуску новин. В Україні ліквідують Державну архітектурно-будівельну інспекцію України. Згідно постанови Кабміну, з метою забезпечення зниження корупційних ризиків при наданні адміністративних послуг у сфері будівництва, ліквідують Державну архітектурно-будівельну інспекцію України. Натомість утворюється Державна інспекція з містобудування України як центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується та координується Кабінетом міністрів України. ДАБІ продовжуватиме здійснювати повноваження до утворення Державної інспекції з містобудування України. Через 490 пачок контрабандних сигарет на тисі в українця вилучили Volkswagen. Ввечері 16 лютого прикордонники Чопського загону вкотре стали на заваді незаконному переміщенню сигарет з України до ЄС. У результаті огляду легкового автомобіля марки Volkswagen у спеціально обладнаному сховку, розташованому під коробкою перемикання передач, а також у запасному колесі та в конструктивній порожнині під декоративною обшивкою стелі, виявили 490 пачок сигарет. Їх до Угорщини намагався перевезти 40-річний українець. У встановленому законодавством порядку легковий автомобіль та виявлені у ньому тютюнові вироби вилучено співробітниками митниці, інформує прес-служба Чопського прикордонного загону. На кордоні із Закарпаттям громадяни Словаччини провели тестову перевірку на коронавірус. Спеціальні навчання по боротьбі із розповсюдженням смертоносної недуги відбулися на КПП «Вишня-Немецьке Ужгород». Поспостерігати за процесом приїхали словацькі чиновники – прем'єр-міністр Петер Пелегріні та міністр внутрішніх справ Деніза Сакова. Вони зазначили, що країна готова при потребі ізолювати людей із підозрою на небезпечну хворобу. Наразі вирішується питання, чи слід запроваджувати більш жорсткий контроль на КПП, та чи варто перевіряти температуру у кожної людини, яка в'їжджає на кордонах Шенгенської зони. Саме так, як це робиться нині у деяких міжнародних аеропортах. Вночі 15 лютого на Закарпатті з охоронюваного спеціального майданчика одного з відділків поліції викрали мотоцикл. За інформацією прес-служби поліції Закарпатської області, викрадач демонтував частину металевої огорожі, через яку й вивіз мотоцикл. Крадієм виявився 40-річний раніше судимий житель Тячева. Що цікаво, вкрадений двоколісний транспорт він переховував у своїй спальні. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з можливою конфіскацією майна. Зима потроху здає свої позиції. Останні кілька днів погода більше схожа на весняну. Перший у цьому році грім, який пролунав в Ужгороді 11 лютого, символізував наближення квітучої пори року. І 15 лютого на Стрітення погода була сонячною, а це, за народною прикметою, теж до скорої весни. Чи вірять ужгородці прикметам та що кажуть синоптики, дізнавалась Ірина Ковальчук. Народна прикмета. 15 лютого на Стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Якщо ж ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Знаю прикмети, але не вірю. Дуже тепла зима і такого ще не було у нас. Я думаю, що буде вже весна. Ні, не вірю, якщо чесно, про погоду, тому що тут погода така переменчива, вгадати невозможно. Вот только что буквально я показывала ребенку, что чайки прилетели. Скорее всего, уже скоро весна будет, потому что чаечек не было, давно не видели. Что, якщо добра погода, то скоро прийде весна. Подивимося, може і ще буде апрель-квітень, то есть. Як кажуть, у квітню, 25 квітня, там Урбан
спеця лізе, як старі люди кажуть, чи похолодання. Хочеться весни. Синоптики прогнозують найближчі три дні збереження плюсових температур у день до 10-12 градусів у низинних частинах Закарпаття. Це вплив теплих повітряних мас, циклону з Атлантики та частково зі Середземного моря. Діапазон температури по області днівне время суток, поки 5-10, потім 3-8, потім опять 5-10, 24-25, може бути, до 12 градусів тепла. Ну, в горах, відповідно, буде немножко пониже, там, на 3-5 градусів. Ночі буде примораживати, в горах, може бути, до 5, до 6 мороза. Днем маленький плюс. Ну, низинная часть – это точно маленький плюс. Или около нуля, или маленький плюс. Получаются такие вот температурные качели. Ночью прохладно, немножко морозец, днем, в общем-то, тепло. Що стосується опадів, протягом тижня на їх інтенсивність у краї впливатиме північний циклон. От завтра днем ми чекаємо дощ, післязавтра дождя не чекаємо. 21-го там, вночі дощ, 22-го в день дощ. Точніше, навіть не дощ, а опади. Почему я говорю опады? Потому что все-таки высокогорье около нуля дневное время, а ночью это температуры минусовые. Поэтому если опады будут захватывать ночное время, то это будет, как правило, мокрый снег, снег, низинная часть, дождь. Или там наоборот. Интенсивность этих осадков невысокая, от слабых до умеренных. Фактично, на вулиці вже весняна погода, яка зберігатиметься до кінця лютого. Перша цього року гроза з громом 11 лютого в Ужгороді – це теж прояв весни. Хоч примхи природи ще можуть проявитися, не виключення у березні чи навіть у квітні – снігопади. Цими вихідними по всій Україні відбулися заходи вшанування пам'яті воїнів-афганців. І в Мукачеві в суботу пройшов мітинг реквієм та екуменічна панахида з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 31-ї річниці виведення військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів прийшли місцеві жителі, учасники бойових дій, рідні та близькі воїнів-інтернаціоналістів, керівництво Мукачівської міської ради та представники релігійних конфесій. Присутні покладали квіти та лампадки у пам'ять про загиблих. Варто зазначити, що серед воїнів, що померли в Афганістані, було 14 жителів Мукачева та Мукачівського району. Хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів і в Ужгороді на всеукраїнських змаганнях з бойового хортингу, які приурочені до 31-ї річниці виводу військ з Афганістану. До обласного центру Закарпаття приїхали 118 спортсменів віком від 6 до 18 років. Змагалися команди з Києва, Львова, Запоріжжя, Одеси, Кропивницького. Закарпаття ж представляли спортсмени з Чачева, Сваляви, Міжгір'я і, звісно, Ужгорода. Водночас тут пройшов і відкритий чемпіонат України з поліцейського хортингу, в якому брали участь представники силових структур. Наші спортсмени показали неабиякі здібності й на змаганнях світового рівня. Закарпатці вибороли друге місце на міжнародному турнірі зі спортивного бриджу «Карпатський пугар 2020», що проходив з 14 по 16 лютого у Словаччині. У турнірі взяли участь спортсмени з Словаччини, України, Польщі, Угорщини, Румунії, Чехії і Швейцарії. Честь України на змаганнях світового рівня захищали ужгородці Олександр Волосянський, Михайло Яночко, Владислав Вовк та мукачевець Андрій Хеменець. З 10 лютого в Мукачеві почали діяти нові тарифи на водопостачання та водовідведення – 28 гривень 69 копійок за куб. Як запевняють в управлінні міського господарства, ціна за воду в Мукачеві найнижча в області. Проте місцеві жителі все одно вважають її завищеною. Про те, чому було прийнято рішення встановити новий тариф та чим обґрунтована нова ціна – дивіться у сюжеті Каріни Риган. З 10 лютого у Мукачеві почали діяти нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Відтепер вартість цих послуг становить 28 гривень 69 копійок. Ми цей тариф розробляли по-новому. Якщо розглядати старий тариф, який ми ввели з 1 травня 2018 року, ми його коригували по основним показникам. На даний момент ми розробляли його з нуля і переглянули всі складові тарифи. Вартість основних матеріалів, вартість заробітної плати, вартість електроенергії, вартість паливно-мастильних матеріалів і нових складових, які тим чи іншим чином не були враховані в попередньому тарифі. До слова, у тариф не ввійшла ціна за повірку лічильників. На даний момент ще не внесено
відповідно по закону про житлово-комунальне господарство, вартість повірки буде включена в абонплату, яка буде складовою платіжки, яку будуть отримувати населення Мукачево. Тобто буде розроблено калькуляція на ці послуги, розділено на срок повірки 4, міжповірочний інтервал 4 роки, 48 місяців, і кожен місяць люди будуть отримувати додаткову платіжку за повірку лічильника. Тобто не разово будуть платити, а воно буде якось йти накопичувально. Ми так в середньому дивимося, десь 10 гривень в місяць буде людина сплачувати. Не всі мукачевці вважають таке підвищення обґрунтованим. Кажуть, ціна не мала б перевищувати 20 гривень. Пенсіонер при 2000 заробітку 28-45 ліпі. 29 гривень. Погано, звісно. Обідно дуже. Понимаете, что с такой с пенсии, которую мы получаем, мизерную, такие высокие цены и качество очень плохой воды. Все, что я могу сказать. Ні, не влаштовує. Для пенсіонерів задорого. Досить би було й 20. Дорого. 28 – то є дуже дорого. Натомість у Мукачеводоканалі пояснюють, що причин підвищити тарифи багато. Адже, по-перше, зросла мінімальна заробітна плата. По-друге, щоб здійснювати якісне та цілодобове постачання води, підприємство потребує сучасних умов та обладнання. Значить, саме більше у нас змінилася – це заробітна плата. То, що в старому тарифі вона була в порядку 3200 гривень, тепер ми маємо 4723 гривень. Тобто суттєво піднялася мінімальна заробітна плата. Відповідно до цього у нас є зараз 350 працівників на підприємстві. Це суттєво для нас. Помісячно ми недоотримували кошти. Слідуючим складовим чинником – це кошти на здійснення поточних ремонтів, які здійснює наша фірма. В старому тарифі вона була передбачена в розмірі 56 тисяч на рік. По факту ми використали більше 4 мільйонів для використання поточних ремонтів. В цьому тарифі ці кошти вже забиті реально, які ми спланували, що ми хочемо в цьому році робити. Хочу зазначити, що в цьому році ми дуже багато запланували собі заміни іменно водопроводів і каналізаційних колекторів. Тобто нова ціна обіцяє покращення якості роботи Мукачевводоканалу і насамперед підвищить якість води. Принаймні у цьому переконує Ігор Федорняк. Ну і саме болюче – це цілодобове водопостачання. Це дуже нас болить так само, як і містян, то що, можливо, нам більше потрібно цілодобово, ніж для мешканців Мукачева. То, що при цілодобовому водопостачанні в нас відпаде проблема включення-виключення, гідроудари, виходу з ладу обладнання. При плавній роботі обладнання ми вже маємо якусь менш аварійну ситуацію. Тому так само передбачені кошти тарифів на виконання цих робіт. Варто додати, що аналізуючи вартість тарифів за воду по всій області, Мукачево не є містом, де ціна за воду найвища. Хочу зазначити, що навіть по Закарпатській області ми на даний момент є шостими по ціні на воду і водовідведення. В перерізі України ми навіть в двадцятку не входимо. Набагато більша ціна на воду складає наших ближайших сусідів – Трускавець, Дрогобич, Франківську дешевше, трошки в Чернівцях дешевше. Але в основному, де є менш заселена густота населення міст, ви маєте розуміти, що чим менше народу, а великі мережі – це великі кошти на обслуговування. Тож, чи справді за нові тарифи мукачевці отримуватимуть якісніші послуги, покаже час. За минулий тиждень у Мукачеві виписали близько 500 штрафів за неправильну парковку. Всього інспектори склали 7 адміністративних протоколів, 21 припис, розглянуто 6 звернень громадян та складено 499 постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил паркування. В управлінні муніципальної інспекції зазначають, що стежать також за станом благоустрою у місті. Зокрема, інспектори щоденно повідомляють відповідні служби про відсутність кришок колодязів підземних комунікацій та пошкодження дорожнього покриття задля вирішення вказаних проблем у найкоротші терміни. Державні пільги, так само як і субсидії, віднедавна громадяни можуть отримувати в грошовій формі – як готівковій, так і безготівковій. Та не варто забувати, що родина має право лише на один вид пільги, кажуть в управліннях соціального захисту населення. Більше про зміни дивіться просто зараз.
Станом на 1 січня до управління соцзахисту Мукачівської РДА звернулось майже 24 тисячі пільговиків різних категорій населення, які претендують на державну допомогу. У управління соціального захисту Мукачівської РДА було надано 23 996 заяв, серед яких є ветерани війни 808 чоловік, ветерани праці 2980 чоловік, діти війни 4869 чоловік, особи, які користуються пільгами за профознакою, тобто медики, вчителі, аптекарі 754 чоловіка, інваліди загальної групи захворювання 3958 чоловік, багатодітні сім'ї 1380 чоловік і діти з багатодітної сім'ї 4541 особа. За словами працівників управління, наприкінці 2019-го у виплатах пільг відбулись певні зміни. Зокрема, отримувати пільгу заявники можуть в грошовій формі, як в готівковій, так і безготівковій. Для цього необхідно звернутися до територіального управління соцзахисту населення та подати відповідну заяву. З жовтня місяця 2019 року було внесено зміни у порядок нарахування пільг. А саме, пільги також, як і субсидії, тепер громадяни отримали можливість монетизувати, тобто отримати у готівковій формі. Для цього потрібно було знову відповідні надати документи, де спеціалісти управління вивіряли їхні особові дані, тобто паспорт, серія, ідентифікаційний код, діточки, які мали вже набули вік 14 років, мали принести ID-картки. Також вивірялися, чи немає інших нарахувань. А от вже сума самої пільги залежить від багатьох чинників. Варто додати, родина має право лише на один вид пільги. Розрахунок пільги щомісячно розраховує орган соціального захисту населення. І сума пільги рахується, виходячи з розміру тарифу і право на відсоток, який має пільговик. Якщо, наприклад, є сім'я, яка отримує субсидію, вона має повідомити, що вона отримує субсидію, тоді не буде отримувати пільги. Тому що на одно дворогосподарство має бути визначено або пільга, або субсидія. Також працівники управління нагадують, отримувачі пільг та субсидій повинні повідомляти про дорогі покупки, до прикладу, автівки чи квартири, про одруження когось членів родини або ж отримання спадщини. Якщо ж людина втратила право на пільгу, а продовжувала її отримувати, кошти доведеться знову повернути державі. У місті над Латорицею відкрили нову амбулаторію медичного центру «Сім'я». У медзакладі, що знаходиться за адресою місто Мукачево, вулиця Росвагівська, 9, працюватимуть 7 сімейних лікарів, які обслуговуватимуть майже 24 тисячі місцевих жителів. Відтепер в новій амбулаторії можна здати аналіз крові, зробити ЄКГ, щеплення згідно з календарем для дорослих та дітей. До слова, торік у Мукачеві відкрили 3 нові амбулаторії, а у 20-му планують провести капітальний ремонт у 5 таких медзакладах. В день Святого Валентина на Ужгородщині в селі Великі Лази в палаці Плотині пройшов вечір кохання та коньяку. В романтичній атмосфері гостям заходу розповіли про життя відомого власника замку, а також вчили, як правильно насолоджуватися благородним напоєм. Більше про захід дивіться у наступному сюжеті. Свічки, квіти, музика, солодощі та трохи п'яних напоїв. В палаці Плотині на Ужгородщині в романтичній атмосфері відзначали День закоханих. Локацію для проведення заходу і, власне, тематику обрали недарма. Сьогодні було презентовано вечір кохання і коньяку, адже знаменитий закарпатський коньяк родився тут. А в родині Плотині, Нандор Плотині побудував знаменитий завод, який потім став пращуром Ужгородського коньячного заводу. І ми сподіваємося, що традиції споживання дистиляції таких як коньяк Бренді і палац Плотині будуть невід'ємною родзинкою у такому явищі, як туристичний шлях до Плотині. Відвідувачі дізналися більше про життя власників палацу, графів Плотині, а також про сам особняк, під які лише потреби його не використовували, і під приміщення для ФАПу, і для навчального закладу, і для потреб сільської ради, а в 2004 році його облаштували під Ужгородський районний центр дитячої творчості. Наразі будівля не в кращому стані, але є надія на її реставрацію. До речі, на вечорі провели невеликий аукціон, виручені кошти з якого підуть якраз на ці потреби. Аукціон – це був елемент сьогоднішнього заходу тільки для того, аби зібрати хоча б якісь кошти на допомогу розвитку цього туристичного маршруту, ну і, звісно, для того, аби привести до порядку частково якісь елементи цього палацу.
Додамо, що окрім історичних фактів, життя відомих власників палацу, відвідувачі дізналися більше про культуру споживання благородних напоїв. Окрім них, всі охочі могли продегустувати кондитерські вироби, які виготовляють на Закарпатті. Це і крафтовий шоколад, і найрізноманітніші муси. Було цікаво, весело та смачно. А хто на вечір не потрапив, засмучуватися не варто. Найближчим часом вони мають стати традиційними. З весни, квітень, травень місяць залучати сюди туристичну групу. Тобто це вже буде сталий туристичний продукт, який буде влучати дегустацію, екскурсію та відчути себе справжнім виноробом і тим, що виробляє коньяк. Більше про історію знаменитих Плотині та їхнього палацу розповімо у наших наступних випусках. Українці відпочиватимуть у перший місяць весни цілих 10 днів. Крім звичайних субот та неділь місяця, на людей чекає і додатковий вихідний. Оскільки у 2020 році святкування Міжнародного жіночого дня 8 березня випадає на неділю, то вихідним буде й понеділок. Тож у березні 2020 року українці матимуть довгі вихідні. Із 7 березня – субота, по 9 березня – понеділок. Тому якщо у ваших планах відправитись у ці весняні дні на відпочинок, то можете вже сміливо їх планувати. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Ями та болото. Суцільне бездоріжжя. Свято для дітей. Благодійна акція. Ці новини були найактуальнішими за добу, що минає. Бажаю вам хорошого вечора в компанії найрідніших. До зустрічі!